Більше 80 шкіл Дніпропетровської області взяли участь у найбільшому в Україні міжнародному молодіжному конгресі. Десятигодинна програма включала в себе майстер-класи, хакатони, семінари та практикуми, які проводили як вітчизняні, так і зарубіжні фахівці. Багато з них відомі як у вузькому колі, так і на національному рівні професіонали своєї справи. На заході побувала Анастасія Фесюра. Школа своїми руками, здоровий я, діти дітям, лідерський курс. Такі проекти запропонували школярам і студентам у січні. Підсумки підбивали на міжнародному конгресі. Подарунки та грамоти, звісно, річ переможців радують. Але вчителі ціннішим вважають інше. За півроку молодь ніби прокинулась від сплячки, настільки стала активною. Думаю, що молодь зараз достатньо активна, в школі помітна по старшокласникам. Вони з удовольствием круглі столи і все в тому, в чому вони участвують. Я думаю, це огромний толчок к их самосовершенствованию и к тому, чтобы они дальше брали все в свои руки и дальше стремились достигать все больших вершин. Молодежь хотя бы когда слышит, это уже хорошо, это уже плюс. Виявляється, навіть організатори недооцінили активність молодих українців. Я рад, что мы немножко ошиблись с количеством мест. Количество людей, желающих взять участие, превышает, скажем так, наши ожидания. И это демонстрация того, что мы на правильном пути в поддержке молодежи, в поддержке их инициативы и в поддержке их желания саморазвиваться и самосовершенствоваться. Критична ланка знайшлася в лавах школярів. Юрій, зокрема, чесно зізнавався, що спонукало його прийняти участь в конгресі. Йому особисто до душі більш камерні заходи. Ізначально стимулювало мене те, що нам учитель поставить оцінки. А так, чтобы... Не, вообще, это довольно-таки хорошее мероприятие, но их нужно собирать с узким кругом лиц, то есть, чтобы все услышали. А когда очень много людей, очень тяжело собраться и вслушаться в то, что говорит тот же политик. Однак одна з організаторів заходу, директор громадської спілки «Єдиний простір» Оксана Півняк зауважила. Саміт з виступами спікерів – лише перша частина заходу. В середині нашого мероприятия розбігуться всі на площадки, там ці ж спікери будуть давати мастер-класи, будуть давати хакатони, дизайн мислення, більш такі практичні інструменти, щоб ребята вийшли з конкретними продуктами, з конкретними результатами. В кінці мероприятия сформувалися конкретні команди, які далі будуть працювати в течі вже наступного часу, наступного. Друга частина заходу – практичні майданчики з політики, бізнесу, освіти, екології, здорового образу життя та краси. Працювали на них спікери з Німеччини, Польщі та Америки. Були й знані вітчизняні фахівці – політолог Андрій Золотарьов, топ-стиліст Руслан Козловський тощо. Головне, кажуть учасники, обмін думками. А для цього якраз чим більше людей, тим краще. Люди, які діляться опитом друг з другом, це к чому-то веде до якомусь прогресу, мені кажеться, і... Мы все общество, и когда мы обмениваемся своими мыслями, мы по-любому развиваемся и идем к чему-то лучшему. Анастасия Фесюра, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.